Для того, щоб вберегти екосистеми країни від вогняної стихії та людської недбалості, рятувальники проводять комплексну роботу з попередження виникнення численних пожеж на відкритих територіях, у лісах тощо. Рятувальники спільно з співробітниками Подільського районного управління поліції у ході інформаційно-роз'яснювальної роботи, як можна запобігти знищенню вогнем зеленого фонду держави. Так, днями рятувальники ДСНС і правоохоронці провели профілактичну роботу серед мешканців села Казбеки, під час якої нагадали місцевому населенню про наслідки спалювання сухої рослинності та роз'яснили правила безпечного відвідування лісових масивів. Під час заходів фахівці ДСНС і правоохоронці звернули увагу громадян на основні причини виникнення загорянь в природних екосистемах та на наслідках, які вони завдають навколишньому середовищу. Довели до відома статистику виникнення пожеж на території громади та в країні. Також ознайомились зі збільшенням штрафів за випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із степовою, водноболотною та іншою природною рослинністю. Крім того, нагадали правила безпеки під час відпочинку на водних об'єктах. Тож Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає громадян: не будьте байдужими, якщо помітили дим, тління або слабкий вогонь. Просимо вас відповідально ставитися до власного життя та здоров'я. Пам'ятайте, попередити трагедію набагато легше, ніж ліквідувати її наслідки.